Замість ліжок – зручні спальники. В Кропивницькому волонтери ініціювали благодійну акцію «Зігрій український фронт». Мета амбітна – виготовити і передати українським військовим на передову 1000 спальних мішків новітнього зразка. До співпраці волонтери залучили декілька швейних підприємств, які спеціалізуються на виробництві армійського одягу. Матеріали, необхідні для пошиву, купують за донати небайдужих громадян. І нині відкрили грошовий збір на чергову партію спальників. Як їх виробляють, забезпечуючи нашим воякам комфорт у польових умовах, бачили наші журналісти. На виробництві в Кропивницькому не стихає цокіт швейних верстатів. 6 днів на тиждень кравчині шиють тут спальники українським військовим на фронт. Сам спальник іде у формі мішка, військовий в нього лягає і у нього в самому капюшоні йде як подушка. Тому він збирається і вже може бути як мішок. Він дуже зручний і практичний. Спальні мішки виготовляють за євростандартами, підкреслюють майстрині. Зсередини кожен з них утеплюють холософтом. Матеріал дозволяє солдатам витримувати наднизькі температури до мінус 20 градусів. А булонєва тканина зовні стійка до вітру та не пропускає вологи. Суть тканини полягає в тому, що вона водовідштовхуюча, відбиває від себе воду і не дає вбиранню цієї води. Шиють спальники, враховуючи зріст та вагу воїнів. Їх довжина більше 2 метрів, а ширина – 1,5. Спальні мішки випускають у формі коконів або ковдр. Він гарний тим, що він може бути як ковдрою, так і спальником в тому числі. Тобто його можна використовувати в різних випадках. Тобто людина може просто вкритися з ним, якщо вона десь в якомусь там приміщенні. І може його закрити, він дуже зручний, тому що дві собачки, вона що знутрі може його закрити, що снаружи. Спальники підприємство шиє на замовлення волонтерів. Собівартість одного – близько 2000 гривень. Гроші на пошив донатять небайдужі українці. Спальників не вистачає, катастрофічно не вистачає на фронті, на передових позиціях, там куди прилітає, і все це горить, горить, горить. І в тебе начебто є спальник. Прилетіло, все, в тебе немає, і ти думаєш, як пережити наступну ніч уже, як вижити в тих польових умовах, там, в окопах і так далі. Тому ми, що є сил, намагаємося збирати якомога більше коштів, щоб чим більше коштів, тим більше спальників. Волонтери наголошують, спальники конче необхідні військовим, які зараз тримають оборону на нулі. Везуть їх насамперед на Донеччину та Запоріжжя. Дуже подобається, тому що вони дійсно теплі. В них хлопці іноді сплять прямо на вулиці, навіть не в бліндаже. І вони дійсно витримують холод. Ну, звичайно, це не хата, не будинок, але ну, можна переночувати. І пацанам там це необхідно для того, щоб вони могли виспатися і мочити орки. Українські захисники раді кожному спальнику. Тішаться, що в перервах між боями можуть перепочити з комфортом, а не спати на мокрій, промерзлій землі. Тож є сили і здоров'я відбивати наступ і трощити ворога. Вести бойові дії – це ти пітнієш 100%. Після цього потрібно якось осушити одяг. Для того, щоб осушити одяг, ти його знімаєш, просто вішаєш, спиш собі в спальнику, на ранок ти вдягаєш сухий, чистий одяг. Якщо спальника немає, то ти спиш у цих речах, які вже мокрі, і це, ну, окрім того, що це невдобно, незручно, ще можна отримати там якесь захворювання і бути з температурою. Протягом зими волонтери передали на передову вже 150 спальників. Ще 200 штук зараз на етапі виготовлення. За них до початку березня потрібно сплатити близько 400 тисяч гривень. Позаяк волонтери закликають українців не лишатися осторонь і допомогти гривнею, адже кожна копійка наближає Україну до перемоги над російським агресором. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».